Вітаю вас в ефірі телеканалу «Репортер», студія, з вами Крістіна Черновалова. І сьогодні ми продовжуємо говорити про вакцинацію від COVID-19. Сьогодні в нашій студії проректор з медично-наукової роботи Міжнародного гуманітарного університету В'ячеслав Полясний. Вітаю вас. Доброго дня, Крістіна. Вже за тиждень почнеться вакцинація від COVID-19, якщо все буде добре, звичайно, тому що переноситься і переноситься. Як ви гадаєте, чому багато українців, одеситів не хочуть вакцинуватися? І взагалі у нас в Україні є такі антивакцинаційні настрої? Ну, для цього є дві причини. Перша – це системна проблема щодо довіри до вакцини в нашій державі. Тобто останні 20-25 років в нашій державі активно проводилася антивакцинальна кампанія. Дуже багато було фейків, дуже багато було скандалів. Тема дуже була заполітизована, і це має там системну недовіру населення нашої держави до вакцин. Друга причина – це причина, яка сьогодні присутня у всьому світі. Це є застереження до того, щодо якості вакцин, які були виготовлені дуже швидко. Так? Тобто ми маємо сьогодні безпрецедентні такі ситуації, коли протягом одного року було реалізовано проєкт щодо створення абсолютно різних вакцин. Чотири типи вакцин, які сьогодні найбільш популярні там, і відомі у світі, сьогодні є вже на ринку. Раніше на це уходило десь біля там, десятиріччя, уходило на те, щоб створити той чи інший препарат. І безумовно, люди там, особливо там засоби масової інформації, інтернет, дають завжди неточну інформацію, тобто виривають з контексту там ті чи інші там рішення і або коментарі, і це визиває недовіру, і люди наші дуже відносяться насторожено до питання вакцинації. Взагалі, спочатку планували зробити примусову вакцинацію, тобто без календаря вакцини ми не могли отримати освіту, піти на роботу чи виїхати за кордон, але цей закон не прийняли. Ви, як спеціаліст з медичної сфери, чи підтримуєте, чи взагалі потрібно було все ж таки зробити примусову вакцинацію? Ну, я думаю, що це було імпульсне рішення. По-перше, коли з'явилася інфекція, думаю, назад, люди не знали, що нас чекає. Да? І дуже боялися, що буде якась така катастрофа, яка забере ну, дуже велику кількість життів. Да? І тому такі обговорення були. Але я не знаю жодної країни у світі, в якої була б примусова вакцинація. Але я думаю, що буде, ну, так можна сказати, така добровільна примусова. Тобто будуть створити певні умови, певні обмеження, які будуть спонукати людей там щодо вакцинування. Це може стосуватися подорожі, відрядження, да, відвідування тих чи інших країн та інше. Да. Тобто буде певна мотивація на те, щоб люди йшли там і підтримували щеплення від коронавірусної інфекції. Вакцину розробляли майже рік усі учені світу, але наші українці не брали активну участь у розробці. Чи просто ми про це не чули? Де ж наші українці, де ж наші вчені? Ну, колись, за часів Радянського Союзу, Україна мала дуже потужну школу вірусології і мала свої виробничі потужності щодо виробництва бак-препаратів. Потім ця система була майже зруйнована і залишились деякі такі науково-досліджені інститути і виробництва, які здатні цю роботу робити, і залишились в тому числі і вчені. В жовтні місяці минулого року, якщо ви пам'ятаєте, президент нашої держави зустрічався з американським вченим Михайло Фаворов. Михайло Фаворов – це колишній там радянський вчений, який привіз концепцію нової вакцини, яку презентували як українську вакцину. Вона відрізняється від по технології своєї, по принципу дії від тих вакцин, які сьогодні є на ринку. І, як скільки мені відомо, вони знайшли партнерську підтримку щодо подальшого дослідження ефективності цієї вакцини. Вона вже має в Сполучених Штатах там певну ефективність, була доказана на лабораторних умовах.
От, щодо подальших там доклінічних, клінічних там досліджень уже на території України. І як заявили виробники, то, розробники, то очікується, що вона може з'явитися на ринку України, так називаємо, ампульному, вже готовому вигляді, десь наприкінці цього року або початку 2022. А ви сказали, що українська вакцина буде трішки відрізнятися. Розкажіть, чим і взагалі, які є типи вакцин? Чим вони від, наприклад, AstraZeneca від Pfizer? Ну, є якби чотири типи вакцин. Да? Два, які можна назвати, це такі класичні, це старі дідовські способи їх виробництва. Це інактивована вакцина. До неї відноситься Sinovac, яку планується закупити для вакцинування, це китайська вакцина. До неї відноситься ще декілька інших вакцин, такі виробництва там Індії. От, і це перших є вакцини, так однокомпонентні, так вакцини, це, які ну, схожі по технології на ті вакцини, там, які виробляються для вакцинація від гепатиту Б там, та інше теж досить така стала технологія, вже напрацьована там за багаторіччями. От, і дві нові, принципово нове виробництво, це так називаємо МРНК-вакцини і векторні вакцини. МРНК – це Pfizer Biotech, Moderna, Сполучені Штати, і векторні – це AstraZeneca і російський Спутник 5 В. От, тобто вакцини. Вони, перші дві вакцини викликають реакцію імунітету в організмі до того, як вони попадуть у клітину, або взагалі не попадають в клітину. Тобто це або вбитий вірус, або це якісь обламки віруса, які несуть антигени до, і дають можливість виробляти антитіла в організмі. Другий тип – це ті, які несуть інформацію, яка дозволяє, це такі матричні, да, які не впливають на генетичний апарат клітини, і які просто несуть інструкцію, можна так сказати, для того, щоб організм виробляв антитіла до коронавірусу. У всіх вакцин є свої плюси і свої мінуси. Як вважається, ті старі добрі вакцини – вони вже там опробовані, там на більше 100 років, до речі, виробляється інактивована вакцина, і вони прогнозовані. А вакцини нового покоління, ну, вони ще не мають своєї історії, але я думаю, що вони всі там однаково десь безпечні. Якщо говорити про нашу українську, то до якого типу вона буде належати? Ну, всі вакцини направлені на те, щоб так виробляти антитіла до спайкового білка, тобто тої корони, яка є у віруса, да, тобто той білок, який дозволяє вірусу проникати у клітину. Вакцина українська відрізняється тим, що вона формує імунітет до іншого антигену, так називаємого N-антигену, який знаходиться всередині там вірусу і в його, так сказати, можна сказати, такої незмінній частині. І це дає можливість отримати ефект навіть при великих мутаціях вірусу. Чи є якісь побічні сторони, побічні ефекти у цих препаратів? Тому що у кожних препаратів є якісь нюанси. Так. Всі вакцини – це є біологічні препарати. І вони, як і всі біологічні препарати, білкові препарати, вони всі можуть викликати алергічні реакції у людини. Ці реакції можуть бути як місцевого характеру, тобто в місці уколу, там, в місці щеплення будуть якісь там покрасіння, там якийсь незначний біль, так і загального характеру, тобто це може бути підйом температури одночасний, тобто людина якби переживає хворобу там, протягом там якогось часу, там, короткого часу, там, одної доби там, або двох. Тобто можуть бути. І безумовно, є цілий ряд захворювань, які є противопоказами для вакцинування. Можливо, на це краще можуть відповісти лікарі-алергологи, але це якісь важкі системні аутоімунні захворювання, як правило,
от, які можуть просто визивати реакцію, парадоксальну реакцію, да, зі сторони організму на якийсь на невідомий агент, невідомий білок, який потрапляє до організму. Ну, всі вакцини нові, там, тобто, ну, у всіх країнах, де проводиться вакцинація, особливо, ну, мабуть, найбільш достовірна інформація – це Ізраїль, який більше всього ще провів, це Велика Британія, і вони працюють з різними вакцинами. Там Pfizer, там більше AstraZeneca, да, це Сполучені Штати. Тобто вони відмічають, тобто не відмічають такого масової кількості таких важких порушень організму під час вакцинації. А як щодо нашої клініки Міжнародного гуманітарного університету? Чи будете ви закупати собі вакцини, чи плануєте взагалі, чи поки що не знаєте? Ну, наша клініка, вона проводить щеплення, планові щеплення і сезонні щеплення. Ми проводимо щеплення від гепатиту Б всіх студентів, наших стоматологів системно, бо це їх захист від цієї хвороби. Ми проводимо по бажанню щеплення від грипу, тобто ми готові приймати участь і як в державних програмах, і якщо буде попит на цю послугу, то ми готові при наявності цих препаратів в Україні, ми готові там здійснювати це і на добровільній основі для всіх бажаючих. Чи будете як то облаштовувати приміщення, тому що вакцина має хранитися при дуже низьких температурах? Ну, там кожна вакцина має свої певні вимоги до зберігання. Тобто так, холодовий ланцюжок, так називаємий, тобто усіх вакцин різний. Якщо ми говоримо найбільш технологічну там, американську Pfizer, да, то вона зберігається при мінус 70, але, да, але вона потім, коли йде вже на ну, так називаємо останні мілі, да, тобто вже безпосередньо перед щепленням вона може зберігатися там 4-5 діб при температурі звичайного холодильника. Тому якщо буде можливість приймати участь і ми можемо прогнозувати кількість щеплень, то ми будемо безумовно отримувати цю вакцину в об'ємі, який дозволить нам її використовувати протягом там, 4-5 діб. Чи можна вважати, що вакцина від COVID-19 – це квиток в наш наше докарантинне життя? Чи все ж таки нічого назад не повернеш? Ну, дивіться, вакцина не вирішить проблеми коронавірусної інфекції у світі. Це, тобто, такого ефекту, як щеплення масової від оспи, да, що була, і ця хвороба зникне, такого, мабуть, не буде. Але задача вакцинації – зменшити кількість важких форм у людей, які будуть інфіковані. Тобто ми сьогодні не знаємо, наскільки стійкий імунітет у нас буде. Це буде півроку, рік. Ми, от, можливо, нам прийдеться щорічно проводити цю вакцинацію. Але ми точно знаємо, що 20% людей, які захворіли на COVID-19 інфекцію, отримують важку форму. І це дає достатньо високу летальність, да, і дуже велику інвалідизацію. І от якраз задача і дуже велике навантаження на систему охорони здоров'я. І от ці всі питання якраз і є основними, які вирішують вакцинація. Вакцинація розгружає систему охорони здоров'я, робить людей більш мобільними, да, і менш небезпечними для інших людей. Але вона не вирішує цю питання. Я думаю, що от коли говорять, да, ефективність вакцини 50%, 70%, 80%, тобто це якраз говорить, наскільки більше це стосується розвитку тих чи інших форм важких, середніх, там, у людей, які там були щеплені і були, і при цьому були інфіковані. Дякую вам. Отож, я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітав професор, проректор з медично-наукової роботи Міжнародного гуманітарного університету, доктор медичних наук В'ячеслав Полясний. Сьогодні ми говорили про вакцинацію від COVID-19, а ви залишайтесь з репортером до наступних ефірів.